Вони здобули найголовнішу перемогу в житті – перемогу над раком. І з тих пір приїздять до Києва щороку вже не на лікування, а на побачення із друзями з лікарняних палат. Дітей, які одужують, стає все більше, цього року 39, і зібратися їм, щоб разом святкувати життя, допомагаємо усі ми. Ірина Стороженко продовжить. Хорошо, чуть-чуть роздвинули і подержите паузу. Уже тиждень вони сидять над анімаційним фільмом. Малюють, ліплять та знімають. Тема – бізнес та гроші. Показати, щоб як долар і гривня взаємодіють. А для чого гроші потрібні взагалі? Ну, для того, щоб себе забезпечити, але щоб не перебезпечити. А все можна купити за гроші? Ні. Ні. А життя можна купити? Ні. Вони точно знають це, бо втрачали друзів. І водночас, якби не гроші, самі б не вилікувалися. Від чого вилікувалися? Рак крові. Ці діти не говорять про рак між собою. Вони і так про нього, і одне про одного все знають, мабуть. І тому відповідь на моє питання, на що б вони витратили мільйон, в усіх схожа. Половину на благодійність. На таких, як ми. На освіту, якусь квартиру і все, а потім вже можна на благодійність. Вважаю, що занадто багато грошей. Як заробити цей мільйон, вигадують цілими командами. Стартапи та бізнес-стратегії доповідають, малюють, а ще танцюють. Завдання кураторів, аби дітям було цікаво і корисно. І вони надолужували втрачений у лікарні час. It is beautiful to see. Це прекрасно бачити. Вони, як ніхто, знають, хто вони і що вони роблять. Вони знають ціну життя. Бути активними – це їхній вибір. Француженка Марі – хореограф та одна з кураторок табору, вже вкотре погоджується тут волонтерити, бачачи енергію дітей, сама від них надихається. Вони можуть відчувати біль, можуть втомлюватися, можуть мати за плечима складне життя, але на танцмайданчику вони розуміють, ми можемо. Це дуже емоційні та надихаючі моменти. У когось тут немає руки або ноги, кістки чи органу, але вони живі. Тут і зараз. І це головне. Тут всі схожі. Софія одужала 10 років тому, і батьки довгий час взагалі приховували, чим вона в дитинстві хворіла. Дізналася випадково, шукаючи свою сторінку в соцмережах через пошукову систему. Я зайшла, написала просто в Google, і я побачила, там було написано моє ім'я, і діти, які здолали рак. Відходжу до мами, і вона каже, да, ну мені було як обідно. У мене була нефробластома 4-ї стадії, це опухоль нирки, і в мене немає одної нирки. Відтоді, як дізналася, приїздить в цей табір. Хоча Софії і досі важко пригадувати той складний період, а ще складніше, коли з її шрамів кипкують однолітки. Сюди вона приїздить як до своїх. Тут не потрібно нічого пояснювати, тут і так розуміють. Тут давні друзі. Ми раніше дружили, коли хворіли. Ви бачитеся фактично раз на рік. А деколи ваші раз в рік не бачите. Ви з Запорізької області? Я з Волинської. Геть різні країни. Зібратися цим дітям разом допомагає благодійний фонд «Запорука». Багато спонсорів та, можливо, кожен, хто підтримує українську біржу благодійності. Частину грошей перерахували на табір з проєктів, які неможливо було реалізувати. Вот сейчас здесь находится 39 победителей, которые побороли эту страшную болезнь и которые могут просыпаться в страшном поту и думать, а что, если он вернется? И вот для того, чтобы они не думали, про что будет, если он вернется, думали, про что же дальше, где я могу быть полезен, делаются такие мероприятия. Люди, которые приобщаются, люди, которые помогают одной гривной, они должны знать, что существуют и те люди, кому помогли. Вот их дальнейшая судьба, вот кем они стали. Сьогодні вони переможці, їхнє життя продовжується. В школі, в університеті, поряд із рідними, як мріялось колись серед лікарняного пекла. Вже завтра вони роз'їдуться по всій Україні, щоб наступного разу так само зібратися знову, аби святкувати життя. Ірина Стороженко, Юрій Грядовкін, програма «Вікна», СТБ.